Сьогодні вітання в студії Олександра Летинська. Місяць у вузькому туманному колі за народними прикметами обіцяє негоду наступного дня. А от прогнози синоптиків на найближчу добу, четвер, 23 лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, день на заході відзначиться мінливо-хмарною погодою у супроводі помірних опадів. У вигляді мокрого снігу та дощів температура в нічний час становитиме 3-4 тепла, денний максимум 8-10 градусів. На півночі так само має бути мінливо-хмарна метеокартина із мокрим снігом та дощами помірної інтенсивності. Температура повітря протягом ночі від мінус 1 до плюс 2, у денну пору 3-6 із плюсом. Мінливою хмарністю відзначиться найближча доба і на сході. Тут дощитиме з мокрим снігом. Термічні показники триматимуться в межах від 0 до 4 тепла. У південній частині вночі ртутні стовпчики подекуди опустяться до плюс 1. Температурний максимум у день – плюс 9-12. Буде хмарно з проясненнями та без суттєвих опадів. Переважно малохмарною та сухою прогнозується найближча доба в Криму. Нічний температурний мінімум на півострові 2-4, а денний максимум сягне 10-градусної позначки вище нуля. У центральних областях метеокартина видасться хмарною та дощовитою, часом із мокрим снігом. Температурні коливання протягом доби будуть в межах від 1 до 7 тепла. Вулиця Предславинська розташована в історичній місцевості Нова Забудова в Печерському районі Києва. Виникла вона у 1830-1840-х роках. Перша назва – Маловасильківська. А от сучасне ім'я вулиця отримала в 1869 році від місцевості Предславини, біля якої пролягає, згідно літописів, за часів Київської Русі на лівому березі річки Либідь в районі нинішньої Великої Васильківської вулиці було княже селище. Там 980 року князь Володимир Святославич поселив свою дружину Рогніду та доньку Предславу. І далі про погоду. Тож мінлива хмарність пануватиме над столицею та областю мають пройти опади. З різною інтенсивністю у вигляді мокрого снігу та дощів температура повітря триматиметься в межах від 1 до 6 тепла. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!